Усім привіт! Усім привіт, хто заглянув на мій каналчик. Дівчатка, я надзвичайно рада вітати вас. У 2018 році наша вишивальна спільнота перейшла у цей рік. Сподіваюся, ми з вами навишиваємо дуже багато різної краси, будемо насолоджуватися і процесами, і готовими результатами потім. Не тільки ми, а наші близькі, і друзі, і будемо приймати захоплення людей, які будуть дивитись на нашу вишиту красу. І можете бачити перед вами картоночка. Ось таку роботу я зараз вишиваю. Це Gold Collection від Dimensions. Піони та дельфініуми. Я запланувала розпочати свій вишивальний і взагалі 2018 рік з цієї роботи. Ось надзвичайно мені подобається, у мене немає жодного вишитого букета. Це от єдиний набір, букетик такий. Надзвичайно він мені подобається і давно він у мене вже лежав придбаний. І надумала я його вишити. Перш ніж покажу той кусочок, який я вже вишила на сьогоднішній день, знімаю я вже пізня ніч, але, на жаль, можливості іншої у мене немає. І думаю, якщо я зараз не зніму це відео, то не спроможуся, не знаю, коли я вам покажу і поділюся своїми враженнями, тому що вражень є, можливо, це відео буде корисне або чимось цікаве тим людям, які ще не вишивали цей набір. І з таким острахом, а я, повірте, з таким острахом і приступала до нього, що я дуже боялася його. Думаю, Боже, я відкрила ту схему, подивилася, думаю, як же ж я буду виконувати той бекстіч і як я ті хрестики буду робити. Але повірте мені, очі бояться, а руки роблять, і немає нічого там суперскладного такого, що здається, просто жах. Ні, абсолютно. І я вам зараз покажу і розкажу, як я це вишиваю, і сподіваюся, вам, можливо, комусь і знадобиться цей мій досвід. Я поділюся, як я це вишиваю. Так от, роботка ця, між іншим, відсотків на 60, можливо, 60, так як на мене, точно, це більша половина, тут півхрестик, дівчатка. В одну не пам'ятаю, в дві так точно, дві, три і чотири навіть складення ниточки на півхрестик. Він виконується, я почала вишивати знизу вверх, зараз покажу вам. Ось оце все. Стіл, скатертина, підвіконня. Я навіть думаю, що і далі оця вся штора, оце все, отут вся та штора з цього боку. Це все півхрестик. Дівчатка, це абсолютно, абсолютно не тяжко, навіть скажу вам, нудно, як мені. Безконечні рядочки півхрестиків вишивати, це просто, як для мене, це трошки занудно. Так от, я покажу вам це все, але давайте так, почнемо. Я ніякої підготовки не показувала, я розпочала вишивати, і я вам хочу сказати так. Значить, набір, ви всі знаєте, комплектується елементарно канвою, ниточками, ось ниточки. Я свою підготовку спрощую по саме, не можу, не хочу не малювати тих значків, не тратити часу, нічого, просто тільки вишивати. Так от, ось такі два органайзера йшли в наборі. Бачите, ниточки я сплітаю в отакі от штучки, як їх, косички. І скажу вам, елементарно висмикується ниточка. Нічого я не обрізаю, не перемотую. Ось тут ті ниточки, там паралончик такий, і вони на такому клею сидять. Так от, якщо взяти ниточку звідси, ось, вона елементарно, ця ниточка, ось зараз зацеплю, ось, берете ниточку, висмикуєте, вона дуже, я навіть висмикну вам. От, дивіться, от вона, хоп, і висмикнулась, ось ця ниточка, от вона. І
Дуже легко вона з цієї косички витягається. Елементарно. Для мене це найкращий органайзер в Dimensions. Тобто все, я просто висмикую ниточку звідси і вишиваю нею. І йшов набір, в наборі йшли ще ниточки на ось таких от штучках. Ось це запасні, ну як запасні, не запасні, а ниточки, які не знаходяться на органайзерах. Я їх теж сплела в косичку, беру потрібен колір 16010, взяла, ось так от тримаю, взяла ниточку з пасемки і висмикнула з косички, виймається на раз. Ніде не рветься, нічого не запутується, нічого. Ось в такому стані у мене ниточки. Все, потім склала в кулючок і заховала чи в коробочку, де там воно в мене все зберігається. Далі, що ще? Схема. Схема в наборі на двох листочках. Ось перший листочок, це верх. І другий листочок, це низ. Ось зараз я вишиваю знизу вверх, тут я вже позамальовувала. Ось, подивіться на ці значки. Ну це ж можна, як то, заснути, знаєте. Оці безконечні, це все на півхрестик, на півхрестик, на півхрестик. Оце все вишивається на півхрестик. Так от, щоб не замучитись вишивати оці на півхрестики, я прийняла для себе рішення, як я буду вишивати. Ну, повишивала я трошки ті напівхрестики рядочком, ниточка закінчилась. Я йду вишивати оці бутончики, квіточки. О, я знайшла символ, і це хрестик білою ниточкою. Хоп, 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 я їх ось тут вишила. Замучилась? Або щось мені вже не хочеться отут дзьобати? Взяла другу ниточку. Пішла напівхрестиком вишивати, вишивати, вишивати. Для мене тут нудно. Я пішла знов сюди. Чух-чух-чух, повишивала трошки, ось тут подзьобала і відразу виконую бекстіч. Боронь Боже, мені здається, тут повертатись до того бекстічу, це буде повний капут. І все, знов відпочили собі на оцих от штучках. Тут благо є куди розмитнутись на цій схемі. Подивіться, тут того на півхрестика мільйон. Знову пішла. І пішла до троянди, до цих китичок. І ось можете бачити, оце все у мене не зашито. Не зашито. Я не можу себе заставити повернутися до цих напівхрестиків. Воно ж елементарно вишивається. Але я собі придумала так. Я зараз подзьобаю ось оце, ось отут. Виконаю бекстіч. Ось тут. Візьму, можливо, декілька оцих от штучечок ще вишию. Тоді повернусь, можливо, рядочок вишию того бекстіча. Не бекстіча, а напівхрестика. Знов, ну не можу себе, уявляєте, що то таке робиться? Не можна себе заставити вишивати легкий проміжок, ну легкий участочок. Хочеться ось отут, я от люблю зануритися, знаєте, зануритися в ті хрестики і десь вишукувати. Десь ось тут, оці штучечки, хоп. Це, тут дуже багато напівхреста теж. Тут хрестиком вишиваються буквально, ну, листочки, ось те, що я тут вишивала, ось тут листочки, тут все напівхрестик, ось тут хрестик, ну, тобто, ну, сподіваюся, в піонах будуть хрестики, ну, побачимо. Так от, значить, схема на двох листках, ви зрозуміли, і я беру ось так листочок, ну, я його там складаю, ну, що та схема, магнітиками на станок, і все, і вишиваю. Схему, дівчатонька, я розмітила. Без розмітки тут дуже тяжко. З розміткою елементарно. Тому що у вас розмічена канва. І навіть якщо ви там на другий день, на третій день повертаєтесь до цієї роботи, ось цю зірочку зелененьку елементарно знайти. Тому що тут іде розміточка, у вас канва розмічена. Я замальовую, бачите, значки, ну як не замальовувати, я не знаю. Є, що не замальовують схему вишивальниці, ну це хвала і честь таким людям, ну але для мене це надзвичайно тяжко, для мене легко так. Я собі хоп-хоп-хоп вишила, замалювала все, я спокійна, я там справилася, і я дуже легко бачу, куди мені повернутись.
по розмітці. Розмічала я канву монониткою. Я не ризикнула розмічати маркером, тому що роботка не маленька, велика. Ну, як велика? Відносно, які в нас розміри заявлені, подивимося. 30 на 38 сантиметрів. От, покладу так для краси. Але я розмітила ось такою монониточкою. Ну, якась копійчана така та ниточка. Ну, така от чорненька. Ось вона потім легко висмикується. Ну, сподіваюсь, побачимо. От, так що я все-таки напряглася і 30-го, по-моєму, грудня, чи якого там, так і 31-го, так по чуть-чуть, потрішки розмітила, щоб вже в мене була. І перші хрестики я зробила 1 січня. Ага, ключ. Дивіться, ключ до цієї схемки, він знаходиться на схемі. Тобто, як же ж мені, ну, як я працюю з цією схемою, а як мені цей ключ відрізати? Як мені? Тому я зробила копію ключа. От ключик, можете навіть подивитись, кому цікаво. От, подивіться, скільки тут напівхреста. От, оце все напівхрест. Напівхрест, напівхрест. Ну, хрестики є тут, ті хрестики. От, червоненькі, я думаю, що вони в піонах будуть, ті хрестики. А зараз поки це все напівхрести. Бекстіч от є. Є в дві ниточки бекстіч і в одну ниточку. Оце фрузлики. Зараз я вам покажу на вишивці. Це в бутончиках такі малесенькі жовтенькі фрузлики робляться. От. Ну, а так, ну, елементарний ключ, я знаю, ну, не тяжкий абсолютно. Ось можете отак от подивитись. Такий от ключик. От. Найбільше, що я зустрічала, це от напівхрестик в 4 ниточки. Це бежева ниточка. Вона йде в скатертині і в підвіконні. Ну, таке, ну, трішки на 18-й канві, звичайно, знаєте, просовувати той напівхрестик в 4 ниточки. Ну, хто вишиває dimensions, той пойме. Ну, та й взагалі уявляєте, що воно трошки затовстеньке, ті ниточки, але нічого. Це створює такий ефект цікавий, знаєте, ніби дійсно складки такі на скатертинці, от такий 3D трішки ефект. Ну, коротше, я зробила цей... Копію ключа, але зробили мені якось так не дуже, ну, якось так погано взагалі мені зробили. Ой, не на А4, а якось зменшили, бачите? І стало такий маленький ключик став. Ну, він читабельний, знаєте, тут все видно, просто, ну, було б добре, якби він був великий, щоб там, ну, але то таке. Так от, оця моя штучка. От, оця поролоночка. Це вже не перший раз моя помічниця у вишивці Dimensions. Я беру ключ до неї на кнопочки, і ниточки я паркую всі от на цю бумажку. Все рівно я потім її викину. От. І повірте, ниточку я тут шукаю елементарно, тому що ось так от воно, бачите, як воно виглядає. От припарковані мої ниточки, іголочки. От. І ті ниточки ось так от, тут в мене, і ця штучка в мене ховається, так в мене є там під столиком така шухлядка, і все, і нікому воно не заважає, і мені воно дуже легко. На цей ключик у мене ножниці мусять бути, у мене мусить бути нитковдягач, десь я його брала, але не знаю, ну, елементарний оцей от нитковдягач, який зазвичай ми з ним працюємо, ось такий, от. І маркер. Оце всі помічники мої, які я не буду малювати того всього, я не буду переклеювати на різні органайзери, я собі спрощую, по саме не можу. Я вам вже розповідала. Ну, от. Ниточки ось тут в мене от, тобто ці голочки у мене отут ідуть. Ну, давайте вже, я вже вам налепетала, давайте подивимося, що я там не вишивала. Зараз я так переведу на станочок, отут я його поставила. Свою вишивочку. От, щоб ви подивились. Ось це. Ой, зараз, секунду. А це результат мій за... Ну, яке там сьогодні число? Сьогодні в нас, не знаю, 15 чи 16. По-моєму, 16. От. Ось це я вишила. От, бачите, розмічена у мене канва. Ось вона отут зверху трошки закручена. От, і ось такі припуски гарненькі на канві. Канва дуже хороша, мені подобається дімовська канва. От, дуже хорошенька.
Ну, кажу вам, без розмітки буде дуже тяжко. І ось про що я вам говорила. Ось скатертинка, ось підвіконня видніється, ось штори тут будуть. Все оце, що в вазі, все оце – це напівхрестик. Це елементарно вишивається взагалі. Так от, щоб не знудитися на тих, вибачте, напівхрестиках, я іду, от ці китички повишивала, от бачите, ось такі фрузлики, зараз я трошки приближу вам. Ну, спочатку здалеку, подивіться, як воно виглядає, здалеку гарно, зблизька. Зараз побачите зворотню сторону, ізнаночку я навіть показувати вам не буду, тому що в мене там така ізнаночка, я сама не хочу на неї дивитись і вас не хочу лякати, коротше, не буду показувати. От, так от. І не можу себе заставити, розумієте? Ось тут, отут треба, це все отут напівхрестиком вишивається, зашивається. А я вишила тут, вишила бекстіч, тут є такі, ну ніби, тут в одну ниточку такі стібельочечки. Ось ці така китичка така гарненька от вийшла. Ось тут така, отут, до речі, в оцих от біленьких штучках, квіточках, по схемі немає фрузликів. Я думаю, може, то ще сюди їх пришпандьорити, ті фрузлики. Мені отут просто сподобалося. От, і навіть отут 4 фрузличка я вже вліпила. Ось тут буде така теж віточка, і тут на схемі, от, зараз я вам покажу. Ось, бачите, ось тут ця гілочка така з квіточками, і далі такі от такі штучки теж, і ось тут буде така цікава, от така, ну, така квіточка, ніби такі багато мілких квіточок. Чи то одна така квіточка з багатьох квіточок, не знаю, що це за квіточки, коротше. Ну, ви зрозуміли, як я вишиваю? Тобто я тут відпочила, канва у вас розмічена, і ви пішли, хоп-хоп-хоп, вишили бутончик. І ви навіть не побачите, як ви вишили всю ту китичку. Тому що ви не напряглися, ви отримали задоволення. Так от, от до чого ми прагнемо. Ми прагнемо отримати задоволення від процесу. Тим більше від такого чудового голда, як піони та дільфініуми. Ви що? Ну як? Це не заставляти себе, ой-ой-ой, яка складна вишивка, як я її буду вишивати, матінко рідна, на що я за це взялася, може я його відкладу та й буду там щось там інше вишивати? Ні, отримаєте задоволення, я балдею, я вам чесно скажу, від цієї роботи, тому що я знаю, що я трішки ось тут піднапряжусь, вибачте, будь ласка, пальцем показую, ну ви як тому її подружки, ви не реагуйте на це. Дивіться на вишивку. Тобто ось тут от подзьобала трішки тут ту квіточку, тра-та-та. Отут навіть я вже і бекстічом обвела, просто його тут не видно. Тому що бекстіч такою ниточкою вишивається, такою бледненькою, бачите, така вона отут от її видно, а тут того бекстічу і не видно. От. І подзьобала, ну думаю, ай, ні, не хочеться от тут ще подзьобати, ні, не буду. Ну, піду, може, ось тут от, трошки, хоч два рядочка зашию. Зашила один рядочок, ні, все-таки піду ось тут дошию, щоб можна було бекстічом обвести і подивитися. Ху, наговорила вже, слухайте. Так от, зараз, ага, тут ниточки от тут торчать, то це ниточки з бекстічу, я робила бекстіч, от, і лишила, ось тут буде так от він буде сюди, знаєте, і не хотіла вже закріпляти ту ниточку, ну, думаю, отут я зашию ще от тими напівхрестичками ось тут, і вже прокладу ще ту ниточку бекстічу. Ну, ви зрозуміли. Так от, це вже практично скоро буде третина роботи, розумієте, так от треба ж зняти відео і показати. Сподіваюсь, цей метод відпочинку вам сподобається. Тут є де відпочивати, тут половина роботи відпочивати, дівчатка. А половинка оця друга, ці от букет сам, розумієте? І так само я впевнена, що і піони самі не тяжко будуть вишиватися. Я дивилась на схему, не тяжко. Єдине, що, ну, ось тут на схемці, от, вишила квіточку, і листочечки, от квіточку і листочки, от вишила, отут от можна позашивати. Вишила там другу квіточку, ще позашивала.
Розумієте? Є куди бігати на тій схемі, і це прекрасно. Ну, добре, давайте трішки вам приближу, можливо, щоб ви подивилися. Так, значить, ось хрестики. І ось так от виглядає. От оця китичка. Ось ця така. Бачите, збоку так гарненько от воно. Отут вже далі, ось тут вже буде така от кусочок шторки. От. Бачите, оце все, ось все напівхрест. Отут напівхрест в 4 нитки. От. І ось на скатертині оцей 3D-ефект. Зараз я вам покажу. Ось бачите, ось тут. Ось тут. От, оце в 4 нитки, там є в 3 нитки, тут взагалі білий хрестик, тут все напівхрестик. Ну, і там все напівхрестик. От єдине тільки отут. Оця краса, там пару хрестиків буквально. Вазочка ось тут. Все теж напівхрест. В 2, в 3 і в 4 навіть там ниточки, по-моєму, є. От єдине, що ось листочечки, це в нас хрестики. Ну, ви зрозуміли, так? Ось як виглядає зблизька. Нема там на що дивитися зблизька. Воно дуже гарно дивиться здалеку. Зараз назад зробимо. О, це зараз. О. Гляньте, як зразу змінюється, правда? Здалеку взагалі бомба дивиться. Оформлена буде по-любому ця робота. Ніяк не можу пооформляти свої вишивки. Щось, знаєте, застопорилося. Щось застопорилося і не хочеться, і треба. Треба трошки оформляти, звичайно, і роботи свої. Ну, добре, мої зозуленькі. Ну, ось все, що я вам хотіла сказати, розказати у першому відео 2018 року. Ой, хочеться почати ще, ну, щоб... Ну, почнемо. І наступний процес. Але ось поки я насолоджуюся цим Dimensions. Сподіваюся, вам сподобалася моя вишивочка. Ну, багато хто і вишив вже її. Але я вам кажу, хто сумнівається, чи хтось боїться, просто страх, як я боялася 2 роки, коли у мене лежала ось ця краса. Так от не бійтеся. Ось єдине, ось тут ще треба позашивати, знаєте, от подзьобати. От, за оцю квіточку я казала. А оці піончики там не тяжко вишиваються. Ну і отут биксі. Вишила квіточку, хоп-хоп-хоп, ввела, шторку повишивала. Ну, ви зрозуміли. Так що, ось моя вишивка. Сподіваюся, ви будете вишивати, будете ділитися. Всіх дивлюся, так цікаво. Слухайте, перший раз я напланувала, ну не знаю, що з тих планів вийде. Але так цікаво, слухайте, а може й вийде, думаєш, а може і все вийде, і ще й час лишиться, ще на щось, може, знаєте, якось буде час. Ну, хто його знає. Коротше, всім вам бажаю повишивати все, що, про що мрієте. Хай ваші взагалі мрії всі збуваються, мрійте, бо, ну, треба мріяти, тому що мрії мають здатність іноді збуватися. До наступних зустрічей, до наступних включень. Якщо є запитання, задавайте. Я в наступному відео буду відповідати, якщо десь щось я не показала чи забула про щось розказати. А наразі всім щасливенько. Пока, до наступних включень.